Окей, сол, настало більше, починаємо. Вітаю вас, дорогі українці. Мене звати Вікторія, і я від імені КЕПАКІ Центру соціальних послуг імені Андреаса Софокліоса підготувала для вас програму з вивчення англійської мови, яка має на меті допомогти тимчасово переміщеним особам з України, які бажають асимілюватись на Кіпрі, підвищити свій рівень розмовної англійської мови з метою пошуку, знаходження та виконання роботи у Республіці Кіпр. На сьогоднішньому з вами занятті ми продовжимо працювати з аудіо про роботу. Розглянемо з вами нову корисну лексику, якою ви зможете користуватися, і закріпимо типи питань. Greetings, dear Ukrainians. My name is Victoria, and on behalf of the Kipaki Social Service Center, named after Andreas Sophocleous, I have prepared an English language learning program for you, which aims to help temporary displaced people from Ukraine who wish to assimilate in Cyprus to improve their level of spoken English in order to find, found, and perform work in the Republic of Cyprus. Today we are going to continue with you talking about the video we discussed on previous lesson. We will learn with you new vocabulary and we will practice making and answering the questions. And today we will learn with you new questions type. Вивчимо з вами новий тип питання. So let's start with your homework. Yes, and on previous lesson we worked with you with the book and we discussed with you subject and object questions. Yeah? Обговорювали з вами питання до іменника. Завдання 14, exercise 14 was your homework. So let's check your answers now. Тетяна Лукіна, can you please tell me the first question to the first sentence? We start with the second. Тобто ми починаємо з другого сьогодні без прикладу. Як ви задали питання до Paul, meet George? Who did Paul meet? That's right. Who did meet? Paul meet? That's correct. Good. Very well. Anita, James, sentence number three. Аніта, будете говорити в мікрофон? Ой, а щось на екрані. О, да, включила. На екрані просто щось нічого не було. Так, зараз, секундочку. James is in the job for tomorrow. Who James? Ой, це завтра. Tomorrow це завтра, правильно? Tomorrow – це завтра. Треба запитатись, з ким він зустрінеться, кого побачить. Ага. Who will James see tomorrow? Можна було б задати who will, якби в нас було слово з will. Але ми маємо з вами who is James seeing tomorrow? Тому що в нас з вами граматика, да, в реченні у вас написано is seen, present continuous. Тому, якщо ми кажемо про якісь плани, да, це present continuous. І ми з вами кажемо who is James seeing tomorrow. Тобто, з ким він зустрінеться. Who is James seeing tomorrow? Людмила, то через will не можна сказати, да? Воно може бути через will, да, але граматично ми ж задаємо по тому часі. Да. Тобто в тому часі ми вчимося розуміти час. Да. Але граматично, якби ви запитали з will, то конструкція правильна. Так, далі. Людмила Сензик. Who has found a new job? Хто знайде нову роботу? Peter has found a new job. Yes, good. Правильно, це до іменника. Тетяна, iPhone. Mom is cooking lunch. Сейчас, минуточку. В нас не слово мама виділена, тобто в нас не хто готує, а що да. мама робить, да? Cooking. What is mom? Спочатку іменник. Що мама готує? What mom is cooking. Cooking. That's right. What is mom cooking? Good. Наступне, будь ласка, Інна. Привет.
Сік Сара. Сара фон Трічер. Give me the question, please. Сара фон Трічер. Ага. Who she is just a moment. Who Sara phone? No, who phoned Richard? Who phoned da, Richard? Sara phoned Richard. Да, хто yes. Позвонив Річарду, так як у нас не кому дзвонила Сара, да, а в нас відокремлено з вами слово Сара, тобто хто дзвонив Річарду. Так, Дар'я Ді, можете говорити? Yes, can you speak? Дар'я, якщо можете говорити, то у вас мікрофон. The later my daughter have a lesson now. А, окей, good. Єлена. 15 minutes, please. Добре, окей, Єлена Овена. Hello. She is reading a book. Вона читає книгу. What is she reading? Yes, what is she reading? Добре. Наступне. Тетяна Город. Hello. Тетяна, будете говорити сьогодні? Yes. Yes, да, hello. Пробуємо задати питання до речення they welcomed. Who are welcome the resident? No, no, no. Who are welcome? Ні, у нас не they, не хто, да? А кого вони вітали? Uh-huh. Who welcome the resident? Who did welcome the resident? Mm-hmm. Коли в нас є питання не хто, а кого, тоді ми можемо додавати допоміжні дієслова і робити це в необхідному нам часі. Якби ми запиталися who welcomed the president, це було хто привітав його. Відповідь було б they, вони. А тут у нас з вами, да, хто, да, кого вони вітали, не хто, а кого. Так. А чому тоді ми президент додаємо? Тут може who did they welcome? Так, так, так. О, Боже. They welcome. Да, who did they welcome? Не то, да. Who did they welcome? Мала на увазі це, а написала не то. Правильно. Yeah, thank you, Єлена. Who did they welcome? Кого вони привітали? А то я думаю, я все тоді неправильно зробила. Ні, правильно. Да, я просто так, я не мала президент написати. Я they не написала, замість they написала president. Who did they welcome? Тобто це буде кого, да? Коли є оце who did, коли є там who ha, ні, who is, да? Це там що, кого, да? І так далі. Who did Paul meet, кого він зустрів. Таким чином ми саме говоримо кого, а не хто зробив цю дію. Так, Світлана, дев'яте. Це домашка була, так? Це було домашнє, так. Я не робила, ну добре. Може, who went on holiday with John? Yeah, that's right. Who went on holiday? That's correct. Даша? Okay. They are building a house. They, а, ні, а they, ні, а, треба, треба, треба запитати. Who they, а, what? Це середній рід. What, що вони будують? What? What they building? What the building? What are they building? Building. What are they building? Що вони будують? Людмила Сензик. Yes. Who does Helen like? Helen likes Ron. Yeah. Хто... Who does... That's correct. Nice. Very well. Так, хто ще не відповідав? Я не відповідала. Дар'я, давайте. Jenny, life, lives.
Lives, sorry. Who lives with Jenny? That's with right. Bill. Who lives with Jenny? Bill. Боже, with Bill. With Bill, yes. Sorry. Правильно. Хто живе з Білом? Who lives with Bill? That's correct. Добре. Тобто, якщо нам треба хто, то ми ставимо who і дієслово в необхідному часі. Якщо після who йде у ці слова do, does, did і так далі, то зазвичай це означає кого, а не хто. І от що, да, коли в нас середній рід з вами. Це в нас буде що. Відправлю вам ці речення, щоб ви бачили і змогли, якщо що, собі виправити. Yes, so you can change them. Now you will see a white screen. Ви побачите білу дошку, тому що ми будемо перекладати речення. Да? Перевіримо ваш переклад речень, який був додому. Tell me, please, the questions were easy or difficult? Easy. So-so, yeah? Yes. Сейчас проверим. Yeah, we will check now. Тетяна Лукіна, перше, як довго ти чекав на автобус? How long did you wait for the bus? Добре, в кого ще такий варіант? У мене такий. Did you wait? В мене теж так. Да, а я когось є інший час? How long time? Ну, можна сказати how long time, да, але можна ще запитатись present perfect або present perfect continuous. How long have you waited for the bus? Да? Тому що how long, воно про результат, як довго ви щось чекали. Тому можна було б запитатися how long have you waited for the bus? Як далеко від мого дому до центру міста? Інна. Інна, вас мікрофон. Повторіть, будь ласка, це. Так, друге питання. Як далеко від мого дому до центру міста? How long, how far from my house to the center of town? Yeah, to the city center, зазвичай ми кажемо, або американська версія, да, to the downtown. How far is it from? Не забуваємо, що в нас має бути допоміжне дієслово, це теперішній час, тому як далеко якби є від мого дому до центру міста. How far is it from my house to the city center? Тетяна Город, як ви перекладете речення, чому вчора ти не прийшов на зустріч? Why yesterday you don't go to meeting? А як буде не прийшов? У минулому не прийшов. Didn't come. Didn't you come на зустріч вчора? On the meeting. Meeting yesterday. You come to the meeting yesterday. Yesterday. Тому що в тебе питання, да, з запереченням. Why didn't you come to the meeting yesterday? Далі, Єлена Олена, який твій улюблений фільм? What is your favorite film? Ну, це легко. Yes, that's right. Тут легко, але не забуваємо про is, да? Інколи його забувають. Uh-huh. Так, добре. Джулія, як ви скажете, скільки книг ти прочитав цього місяця? Юля? Алло, алло. Да, yes, I can hear you now. So how you will translate the question? How, скільки книг ти прочитав цього місяця? How much книжки можна прорахувати? How many books? How many books did you read this month? Did you read this month? Yes. Добре, в якому часі ще можна було б задати це питання? How many books have you read this month? Який час більш правильний? Ну, якщо результат? First.
Перфекту правильний варіант. How many books have you read this month? Правильніше всього задавати це питання у present perfect, тому що коли ми говоримо про кількість, там скільки ми прочитали або скільки разів, да? Тобто ми дійсно вказуємо на результат. І питається ще this month, цей місяць. І коли в нас таке є, то тоді ми з вами можемо задати питання в present perfect. Ну, якщо ви його знаєте цей час, да? Ми з вами його вчили. Вам якби цікаво результат. Якщо this month, то це чітко present perfect. Present indefinite. Якщо this month. Ні, навпаки, Інна. Ні, this це present perfect. У вас не питається last month, не минулого. Якби у нас було last month, минулого місяця, то я б тоді не сперечалася, було б did you read, ну, саме ти... Ні, past indefinite, я маю в виду. Це як на протязі місяця мається на увазі. Так, ще раз. Інна, ви маєте на увазі past simple. Simple? Да, past simple, я маю в виду, що this month, какой-то чёрт. Ні, Інна, ще раз, якщо last month, минулий, а у нас this month, цей місяць, слово this, да, більше відноситься до цього місяця, який є зараз, тобто це що, це теперішній місяць, this month, а теперішнє це present так. Perfect, завершена дія в теперішньому, розумієте, тому тут буде краще present perfect. От, це так. Можна віднести, я вибачаюсь, типу як на протязі місяці, да? Типа... Ну тут не зовсім на протязі. Тут от якщо зараз 24 ага. січня. Якщо я задам питання, да. скільки книг ти прочитав в цьому місяці, я маю на увазі усе зараз до 24 числа. Ага. О, тобто тут нема цього минулого. Тут цей місяць це зараз, це січень. Тому питається про цей результат, результат, який ви маєте на даний момент, на той момент, коли я питаю це питання. Mm-hmm. Тому це і є present perfect, завершена дія у минулому. Типу, ви вже щось mm-hmm. прочитали, це завершена дія, але результат мені треба зараз, коли я задаю це питання. От на даний момент, коли я задаю питання, скільки книг ти прочитав. Оце воно за собою несе, оцей смисл. Mm-hmm. Так, далі. Зараз, секунду, будь ласка, дайте я зроблю скріншот. Так, вибачаюсь, вже думаю, не буду більше скріншотити. Так, йдемо далі. Котрий з вас переміг у грі? Це було цікаве питання. Світлана, так, як перекладати? Я не зробила, чесно. Добре, хто переклав це питання? Котрий з вас переміг у грі? Which one in the game. Так, давайте ще раз. Перше слово яке буде? Which потім? Which one of you. Хорошо, правильно. Котрий з вас? Добре. Which one of you переміг у грі? Won in the game. А чому ви знову використали тільки past simple? В нас же ж нема показника минулого, в якій саме грі, коли там last game, a game там 2 months ago, yesterday. У нас же ж нема минулого, у нас сказано, котрий з вас переміг у грі. Який час хочеться сказати? Have been, можна сказати? Та ні, він не буде, там won. Не буде слова був. Там буде have, won. У вас є дієслово вигравати. Він, won. Тут теж проситься present perfect, тому що мене що цікавить? Результат. Хто виграв, правильно? Uh-huh. Хто переміг? І я не кажу тої конкретики, коли саме. Знову ж таки, абстрактне значення. Тому в таких моментах зазвичай буде present perfect. How long have you waited for the bus? Скільки ти чекав автобусу, да? How many books have you read? Which one of you have won in this game? Тому що це все більше про результат. Чим відрізняється цей продукт від інших? Сергій, hello. Сергій, будете? Я не так, hello.
Спочатку Hello. hello. Hello, Сергій, домашнє завдання було перекласти речення. Our homework was to translate the sentences. У нас з вами там було питання в домашньому завданні. Чим відрізняється цей продукт від інших? Переклали? What is this product difficult from another? Так, а ну ще раз, Сергій, can you repeat, please? What is this product? Ага, хорошо. А хто по-інакшому сказав, як сказати, чим відрізняється? How. Чим буде how? Давайте почнемо з того, да, що how буде чим, це price. Як і чим. А далі відрізняється від? Different from others. Да, different from, це є такий вираз, я поки окремо пишу, да, не питання. Different from, це відрізняється від. І нам треба було його поєднати у питання, чим відрізняється цей продукт. Але дивіться, в нас відрізняється в якому плані? В теперішньому, правильно? Mm-hmm. Що how буде йти після how? Is. Правильно, how is, потім цей продукт. This product. Да, this product. Different from others. From the тобто others. Не what and how, да? Да, не what це що, а нам треба чим відрізняється, а чим буде how в англійській мові? А перед others the... Можна вот так. What makes this product different from others? Можна і на да, але це буде що робить цей продукт і що робить цей продукт іншим? Ні. Що робить цей продукт? Да, а других, да. Да, да, іншим від, і, ну, від інших продуктів, да, якась тавтологія виходить на українській мові. Але так, англійською звучить логічно, да. What makes this product different from the others? Англійською дуже гарно звучить. Просто там, ну, сам переклад трошки інший. Просто можна якби сказати, перефразували. А можна сказати, what's the difference between this product and among others? Ну, звичайно, да, яка різниця? Ну, тобто ми по факту одне і те саме говоримо, просто перефразували з вами. Mm-hmm. Так, ідемо далі. Будь ласка, хто твій найкращий друг? Тоже таке просте, да, Даша? Хто твій найкращий друг? What's your yeah, who, favorite who, friend? Who? Who you. Is who is you your favorite best friend? Да, краще best, тому що це кращий. Best friend. Yeah, who is your best friend? Добре. Яка твоя улюблена кав'ярня в місті? Тетяна, iPhone. How you like favorite? Ні, так, Тетяна, кафе? Тетяна, будь ласка, какая? Яка буде какая? What? Правильно, а, какая, Тетяна, what це is what? Favorite? Твоя, what кафе? Is your favorite? Your favorite cafe in city. In the city, тому що ми говоримо про конкретне місце, тому in краще city. In the city. Слово «фе» означає «фейворі», да? Я просто написала скорочену таку мобільну версію, якщо що. Так, добре, як довго триватиме цей концерт? Альона до нас призналася. Альона, будете говорити? Will you speak? Альона, у вас мікрофон, якщо ви намагаєтеся щось сказати. А. Ага, давайте. Так. Як довго триватиме ага. цей концерт? How long... Did you does this concert during? Ні. No. No. Неправильно. Will. Як will. Це буде will, тому що ми кажемо триватиме. How long okay. will? Цей how концерт? Long will this core this concert during? А як буде триватиме? Last. О, молодці. Last. Last. Мені цікаво, хто згадав без гуглу це слово? Я згадала. О, добре, бо я говорила про нього, що last це... Так, я у себе записала, просто у мене записано було. А last це не прошло, так? Last, last це минулий,
Минулий, Альона, але як діє слово, це тривати. Ми його якось розглядали, як казала, що якщо ми кажемо, що щось триває якийсь період часу, це буде last. А я, мабуть, пропустила, простите, хорошо. Ну, можливо, вас тоді якраз не було, да, бо да, занять було вже багато, просто я кажу, що да, в нас ця тема точно була, пам'ятаю, з цією групою була. Так, скільки годин ти спав вчора? Давайте, Тетяна Лукіна. How many hours did you sleep yesterday? Yes, good, very well. Так, Людмила Сензик, чому ти обрав саме цю школу? Why did you choose this particular school? Хорошо, можна particular, як ще сказали конкретно? Що, всі в одному гуглі перекладали? Все знаєте, Вікторія, все знаєте. Ну, як буде конкретно? Сюотейн. Вона таке попроще, мені здається. А як воно пишеться? Ось все зверху. Сюотейн написала, видно? Why did you choose? О, я не написала цю, да? Why did you choose this? Сьотен або particular school, ну це синонім, то мені без різниці, як просто, що ми сьотен у нас було теж з вами. Так, котрий із цих ресторанів найкращий? Так, кого ще помучити? Так, давайте, Інна, котрий із цих ресторанів найкращий? Which of this restaurant is the best? Which of these restaurants? Can you repeat? Are the best? Is the best. Тому що по три – це один. Is the best. Да, тому що котрий з цих ресторанів найкращий. Тобто, котрий, якби один, який ресторан з них є найкращий. Ми відокремлюємо найкращий, тому тут одне на. Which of these restaurants is the best? Чому ти вирішив змінити свою професію? Юля? Why did you decide to change your profession? Yeah, that's right. Добре, тут констатація факту, просто цікаво, це минуле. І останнє, яка твоя улюблена пісня, Світлана? What is your favorite song? Yeah, good, very well. What's your favorite song? Задавати питання не так складно, коли ви знаєте ось ці конструкції. Сподіваюся, що цей урок трошки вам в плані допоможе. Маю на увазі, да, те, що ми проходимо ось цю структуру, тому що бачу, що відповідати ви можете, але задавати ні. Так, зараз ми з вами перейдемо до такої теми, як question text, питання з хвостиком. Ми їх конкретно ніколи ще не розглядали, давайте трошки розглянемо. В англійській tag, да, це в нас що таке взагалі? Ярличок. Правильно, так. Взагалі tag – це ярличок. Якщо ми захочемо просто дослівно перекласти це слово, теж якби варто знати. Price tag – це цінник, наприклад, да, якщо ви працюєте в магазинах. Да? Так, це просто якийсь ярлик. І коли ми говоримо про ці питання, то вони дійсно в нашій граматиці, ну, в перекладі називаються питання з хвостиком. Тому, чому? Тому що в нас є з вами питання, речення позитивне або негативне, і потім ми ставимо кому і робимо невеличкий хвостик до нього. І саме оцей, да, хвостик буде в нас показувати, що це питання. Коли ми використовуємо це питання, якщо ми подивимось на правило, то в правилі вказується, да, in this rule we can read that we use them in speech when we want to confirm something or when we want to find out if something is true or not. How to translate to confirm? Перевірити, підтвердити. Yeah, that's right. Confirm – це підтверджувати. А що таке find out? Ми вже вивчали це фразове дієслово. Вияснити. Дізнатись, так, або вияснити, правильно, дізнатись щось нове.
Тобто це таке собі, по суті, да, таке питання, коли от ви наче щось знаєте, але ви хочете підтвердити просто цю інформацію. Тому що цей хвостик буде перекладатись чи не так? Угу. Нам на роботу на п'яту чи не так? Оцей хвостик, який ми зараз будемо вивчати, Тетяна, да, буде перекладатися чи не так? Нам на роботу на п'яту чи не так? А туди йде автобус 95 чи не так? А це він пограбував банк чи не так? Ви, типу, наче знаєте інформацію, but you want to confirm it. Але ви хочете її підтвердити, що це так чи ні. You want to find out it's true or not. Ви хочете дізнатися, чи це правда чи ні. And here we have with you some examples. І тут у нас з'являються з вами приклади. Let's read them. Альона, can you read the first example? This one? Which one I can see? She has got? She has got a lot of bags. Hasn't she? У неї много сумок, не правда ли, да? Да, чи не так, ні правда лі. Ну, на русском, да, ні правда лі. Ні так лі это. Ну, тобто ви можете міняти, да, чи це правда, чи не так, так воно. Як вам вже там захочеться, як ви кажете. Добре, Світлана. They are binoculars. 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 Aren't they? В них бінокль. Це біноклі. Це бінокль. Ну, бінокулер – це бінокль один. Просто там якби дві оці лінзочки, да? Тому це як окуляри у нас завжди множені, як джинси. Завжди з закінченням S. Бінокулер – це бінокль. Це біноклі чи не так? Чи не так, да. Дитина, наприклад, до вас підходить, да? В дітей доволі актуальне питання. Вони завжди хочуть це confirm, підтвердити. І ось це, Сергій. Cows don't eat meat. Do they? Корови не їдять м'ясо, не правда? Чи не так? That's right. Подивіться уважно на ці питання. Що їх поєднує? Хто знає граматику цього? Хвостики. Ну, дякую. Хвостики. Що поєднує хвостики? Хвостики протокол, який стоїть, тільки глагол, може утвердити, да? В кінці, глагол в кінці. Вимагательний глагол везде повторяється. That's right. Добре. Так, всі праві. По-перше, воно завжди йде в кінці хвостик. По-друге, в нас з вами йде неправильно, вибачаюся, да, допоміжне дієслово. Давайте розглянемо структуру цих хвостиків. You will see white screen. Ви зараз побачите білий екран, він загружається. Видно? Yes. Добре. Хвостики в нас працюють по принципу батареєчки. Якщо в нас є плюсик, то наш хвостик буде мінусом. Якщо наше речення заперечне, то наш хвостик буде плюсиком. Завжди працюємо в режимі батареєчки. Плюс надає мінус, мінус дає плюс. Ми дійсно використовуємо питання з хвостиком, question tags, в залежності від часу, в якому ми говоримо. Цей час є дуже важливим, тому що це саме покаже вам, який треба допоміжне дієслово використати. Що означає допоміжне дієслово? В кожному часі воно своє. Ми їх вчили, да? В present simple це do і does. Або am is a може бути, так? Це може бути was, your, did, feel, have або has. Ми з вами вчили також таке слово, як модальне, да? Can, або must, або should. Тобто це може бути ось це любе допоміжне дієслово, яке в нас стоїть, коли ми задаємо питання в залежності від часу. Коли ми будемо робити хвостик, то в нас буде виходити туди в мінусі або в плюсіку саме допоміжне дієслово відповідного часу plus noun. Oh, sorry. Plus pronoun. Так.
Да, іменник. В нас ніколи не будуть стояти там імена, назви предметів і так далі. Завжди буде займенник. Не поняла, где он должен у хвостику быть. Зараз буде. А. Це має бути у хвостику. То есть местоимение, да, по-русски? Займенник. Да. Да, а, потому что я никак не могу понять, что это за именно. Местоимение. А я не понимаю, что сказать. Займенник. І так, наприклад, я кажу таке речення. Начнемо з простого. Бувають такі речення, коли ми вже бачимо допоміжне дієслово. Тобто це речення, коли це видно. Наприклад, це «ем із а» або «воз вьо». Тобто ми конкретно бачимо, що нам використати. Наприклад, я кажу «he is a doctor», він лікар. «Isn't he?» Чи не так? Тобто в нас є ось о, да, слово «he», він. Ми говоримо про нього, це наш іменник, і в нас is. Він є доктор, тому ми робимо заперечення isn't he. Угу. В мене є речення. Я хочу знати, Кейт була вдома, чи не так? У мене є Кейт, was at home. Ми бачимо конкретно слово was, і ми знаємо, що ми з нього робимо заперечення. Як ми скажемо, чи не так? Wasn't she. Правильно, wasn't she. Тобто ми не можемо сказати wasn't Kate. Ми обов'язково завжди ставимо той іменник, який треба. Або це he, або це she, або це they, вони. Тобто займенник може стояти любий. Наприклад, це is і was ми бачимо, да? Ми можемо одразу зрозуміти, що треба. А може бути речення у нас у часі present simple, наприклад, ось таке. He works a lot. Він працює багато. Чи не так? От в мене є works. Як ми розуміємо, що це present simple, правильно? Теперішній час. Яке допоміжне слово у нас? Doesn't he. That's right, doesn't he. Правильно. Якщо, наприклад, в нас past simple, і в нас не was, і в його, яке ми бачимо, а ось таке речення. They played там golf. Вони грали в гольф. Чи не так? Didn't they. Тому що закінчення і did вказує, що це past simple, а в минулому в нас тільки did може бути, коли дія. Тобто уже wasn't не буде. Тобто ми смотрим на время в першій частині, да, предложення? Звичайно, тільки в першій частині, звичайно, у позитивному реченні. Грубо кажучи, ми наче хочемо із позитивного речення зробити заперечне. Або, наприклад, я хочу сказати заперечне речення у минулому, і ми попрацюємо трошки з мінусом. Да? Я хочу сказати, що she won't go to the party. Вона не піде на вечірку. Я використала won't. Що буде? Правильно. Will she. Так, Інна, вірно. Will she. З запереченням працювати простіше, тому що заперечення завжди робиться з допоміжного дієслова. В запереченні ви вже будете бачити правильне заперечне слово і просто ставити його у плюсику. Наприклад, я скажу, що we can't, не знаю, ми не можемо там sing, ми не можемо співати, чи не так? Can we? Так, вірно. Не складно, так? Тому що ми вже бачимо can't. Да, коли є заперечення, працювати простіше, бо ви завжди його бачите. Наприклад, я скажу ось таке речення. He hasn't done his project. Present perfect, да? Він не зробив проект. Has he? Yeah, that's right. Вірно. Плюс на мінус, мінус на плюс.
Зараз... Ой, чого ж ви обрали? А, я скину вам фотографію. I send the photo, so you will see. Ви його побачите. Інтонація важлива в цьому питанні. Коли ми робимо з вами інтонацію, we need to know that when we are sure of the answer and expect agreement, the voice usually goes down. Якщо ви впевнені в інформації і ви хочете її confirm, ну, впевнитись в ній, і ви задаєте саме питання в плюсику, тобто ви знаєте, що це правильна інформація, то зазвичай наш цей question tag в інтонації буде понижений. Тобто, these are penguins, aren't they? Тобто, ми ставимо наголос на першу частину речення. When you aren't sure of the answer and you want to check the information, your voice will go up. He isn't working at the moment. Is he? Зазвичай це не дуже помітно, але воно дійсно є. Тобто, да, якщо ви в чомусь впевнені і ви знаєте, що якби відповідь буде позитивна, то зазвичай да, ми понижаємо, а якщо це починається речення з заперечення, ми повишаємо інтонацію. Щоб опрацювати це завдання, я вам дам теж по підручнику, щоб ви трошки опять помучились і писали. Оберете правильний homework. Да, homework є з page 133. Ой, 38, I'm sorry. Exercise 16. Вправа 16. Я скину скріншот. I send the screenshot, so it will be easy to find. Буде легко вам знайти. Також, also, I will send online activities. Я відправлю вам онлайн активності, щоб ви поклацали і випрацювали автоматизацію поки що. А ми з вами трошки попрацюємо зі словником. You remember that on previous lesson we watched with you video. Yes, about the boy. And the boy talked about his job. He answers different questions. So at first I will write you some words and we will try to translate with you these words. Okay? Yeah, good. So what is factor? How to translate factor? Фактор. Фабрика. No, factor – это фактор. Factory. Фабрика. How to translate deciding factor? Рішення. Рішаючий фактор. Є, правильно, вирішуючий фактор якийсь. Наприклад, да, це така лексика, вже така більш ділова, ви можете сказати там I took this job because там they give me blah-blah-blah salary. It was the deciding factor. Да? Тобто вони дали мені таку зарплату, і це був мій вирішуючий там фактор. Наприклад. Тобто слово decide – це не тільки вирішувати, а можна використовувати прикметником. How to translate the phrase amount of money? Количество денег. Сума денег? Да, сума денег. That's right. Good. What is wage? What? Зарплатня. Wage – зарплата. Яка? Ой, там чи до оподаткування, чи після, щось там якось так. Yeah, so usually wage – it's a salary that you get during the whole year. А, І ще раз, пожалуйста. Це год. Да, це зарплата, яку ми получаємо, яку ми отримуємо за цілий рік. У нас є з вами два слова. Є wage, а є ще яке слово зарплата, до якого ми звикли? Net. Salary. Salary. Salary, правильно. Salary – це фіксована зарплата. Ви її ежемісячно отримуєте. It's a fixing amount of money. Да? Сума грошей. Amount of money you get every month or sometimes every week for doing specific job. Wage or wages – it's amount of money that usually, yes, means how many hours, days do you work a week, a month. Тобто це є та зарплата, яка нараховується за ту кількість годин, яку ви працюєте і так далі. Да. Але зазвичай воно йде так, що це salary – це те, що ви отримуєте ежемісячно, а wage – типа оця заробітна плата, яка, наприклад, у нас отримується в кінці, тобто скільки ви там річних заробили.
цілому. Тобто, як правило, за год, да? Так, тому, зазвичай так, чому? Тому що ви зустрічаєте це в таких реченнях, коли вони кажуть, там, я там за рік, або лікарі за рік мають таку-то зарплату, да, в країні. Угу. What means unpaid hours? Неоплачувані години. Правильно. Як буде добре оплачуваємо робота? Well paid. Well paid. Well paid. Yes, well paid job. Окей, погано оплачуємо робота. Bad paid. Bad paid. Badly. Badly paid job. Badly paid. Paid job. Там має бути прислівник. Як, да? Добре або погано оплачуємо. Badly paid job. Як буде очікувати? Wait. Waiting. Це чекати. Очікувати. Не ждать, expect. А іменно, давайте expect. На русском скажу. Не ждать. О, спасибо. Ожидать. Да. Expect. Expect – це очікувати. Wait – це ми чогось чекаємо, а це ми очікуємо. Наприклад, what do you expect from this job? Да, що ви очікуєте? Да, ви не чекаєте цю роботу. А what do you expect from this job? I expect that I will increase my level, that I will help this company to raise money, I will give you a lot of great ideas. This company will help me, I don't know, to realize myself in different projects or to try myself in different projects and so on. Тобто, як би, желаємий результат, да? Ну, грубо кажучи, да, зазвичай ми очікуємо щось хороше. Ну, це не зовсім про результат, це в залежності від ситуації. Угу. А скажіть ще раз, будь ласка, amount of money. Це amount of money – це сума грошей. Давайте зараз припишу. Сума грошей. Дякую. Окей, well давай. Хороша оплачуємо. Добре оплачуємо, є. Да? Yeah, that's right, добре оплачуємо робота. Ідемо з вами далі. Що означає ось такий вираз, коли говоримо про роботу, extra hours? Є додаткові години роботи. Usually when you work, your extra hours can be paid or unpaid. Do you understand me? Yes. І ви можете задати питання. Наприклад, вам кажуть, Julia, can you work extra hours on Monday? А ви, Юля, не знаєте, як працює yes, компанія. Yes, I can, but it should be paid. Yes, very well. Добре, так ви скажете. А якби я попросила задати питання. Я би сказала, питання. Must pay. Юля, як би ви сказали, да? Юля, як би ви запиталися, а ці години будуть оплачуємі? Yes, the extra hours paid. Да, ну вас paid. These extra hours was hours, години, А, extra hours paid, можна так задати, да, чи вони оплачуються в загальному, можна з will these hours be paid, чи будуть вони оплачені, можете покрутити, але да, суть ви зрозуміли. Добре. Sometimes when you work a long hours, що таке long hours? Длинне время. Так, да, довгий час, тобто це довгу кількість саме по годинам, да? Тобто як повний день, тобто не part-time job, да? Не тимчасова, ну, не часова робота, а повний робочий день. And you can do extra hours, you can have, I don't know, you work in different projects, you are doing everything well, yeah? You can be promoted. What means to be promoted? О, продвіження. Отримувати предложення. Пропозицію. Підвищення, не пропозицію, підвищення. Отримувати пропозицію – це to be proposed або to be offered.
Ну, це залежить, яку пропозицію. Якщо ми не говоримо про одруження, а просто якусь пропозицію. Promotion – це підвищення. Тому у вас є теж два варіанти. Ви інколи можете зустріти варіант дослівно отримати підвищення – to get a promotion. I got a promotion. Я отримав підвищення. А інколи вас, типу, підвищують, і ви кажете, мене підвисили. І це буде to be promoted. Тобто бути, ну, я не знаю, Боже, як це правильно українською сказати, підвищеним? Підвищеним. Я напишу у посаді, щоб було зрозуміло. Да? От to be promoted – це бути підвищеним у посаді. Вже отримати підвищення? А отримати – це буде to get a promotion. Це якби одне і те саме, просто різні uh-huh. частини мови. Uh-huh. А якщо я хочу повищення, I want to get a promotion? Так, да, правильно. Okay. А хто це сказав тільки що речення? Альона. Альона, добре. Мені почулось голос Даші, думаю, Даша не перепутала постановку в реченні. Вибачте, Даша, ну просто голос мені схожий, бо Даша у нас любитель. Вона завжди знає, що сказати, але путає мені слова, так, да, Даша? А я що, попутала слова? Ні, не попутала. Я ж того і подумала. Мені голос Даша схожий на Дашу. Я просто хотіла поговорити Дашу. Окей. Так, хорошо, добре. Давайте подивимось ось таке, да? У нас є з вами такий чудовий вираз в англійській мові. Не друкується зараз. Work-life balance. Баланс життя. Баланс роботи і життя. Баланс роботи і життя, да. Yeah, that's correct. Чудово. Дійсно, у нас є такий варіант, коли ми з вами кажемо, да, що це баланс між життям і роботи. І ще в нас є таке чудове слово, як decent в англійській мові. Можливо, хтось знає переклад? Decent означає, Боже, як це буде, порядний, порядочний. Порядний, здається, українською правильно буде порядний, а пристойний. Пристойний, можна сказати. І таке собі просте слово непоганий, скажімо так. Ну, як типу, як правильний, да, значення. І інколи зустрічається оцей баланс життя з роботи, вони можуть сказати a decent work-life balance. Типу, такий непоганий баланс між життям і роботою. How do you think? Do you have a decent work-life balance? Да? Типу, в тебе непоганий оцей баланс між життям і роботою? Десепт. Так, я цей скріншот відправила, тому йдемо далі. Хто не встиг переписати, перепишете. You will have your time, yes, after the lesson or tomorrow. Next, what is maintain? To maintain. What is means to maintain? Підтримувати. Підтримувати. Дякую. That's correct. Хто сказав, Юра? Да. Добре, дякую, Юр. Підтримувати дійсно буде to maintain something. Знову ж таки, можна сказати to maintain work-life balance. От що я знайшла. А як же support? І support теж підтримувати. Але support – це більше в підтримці, наприклад, чогось. Там, наприклад, якщо ми про людей кажемо, да, буде to support somebody. Якщо баланс, то maintain. Так, yes? Да, якщо баланс, так. Да. Ну, зазвичай support, да, це як більше, як ця, як це сказати, моральна підтримка. Якщо, да, ну, моральна така підтримка, так. Да. Або якісь рішення там ми підтримуємо в людини. Ну, це типу от наша, да, людська така, скажімо так, підтримка. Да? А maintain – це, наприклад, підтримувати то, що ви робите. Наприклад, у вас там є якась скорість в роботі, да? And you maintain your working speed. От, наприклад, там підтримати вогнище, да? Можна іноді почути to maintain the fire. Наприклад, воно угасає, і треба продовжити, да? Щоб воно працювало щось.
Це буде ментор. Напишіть, будь ласка, це слово, яке хочете підтримувати. А підтримувати відносини. Maintain relations. Support. Maintain, правильно. Записати support. Support. Да. Все. Да. Да. Про відносини краще to maintain the relationship. Support – це якщо, наприклад, ваша там подруга зустрічається with a bad guy, з поганим хлопцем, а ви все одно підтримуєте її рішення, то буде support. Ви кажете, I will support you whatever. Я тебе підтримую в будь-якому випадку. Це буде support. А якщо ви продовжуєте, типу, підтримуєте якісь, да, то це буде to maintain. Якщо ви маєте на увазі, що ви підтримуєте зв'язок і просто там спілкуєтесь і не втрачаєте зв'язок, то це інший вираз. Так, ідемо з вами далі. У нас було таке слово на минулому занятті – flexibility. Хто пам'ятає? Flexibility. Гібкий. Гнучкий. Дякую. Всі пам'ятають. Гнучкий, that's correct. Якщо ми говоримо, це іменно гнучкий, да, і навіть не так. Я би сказала, що флексибіліт – це гнучкість. Гнучкість. Дякую, гнучкість, да. А флексибіл – то це який? Це гібкий. Наприклад, flexible hours. Оце будуть, да, у нас гнучкі години. Тобто це, коли ви можете, да, you can work a day shift, night shift, 3 hours, 5 hours, doesn't matter. Є в англійській мові такий вираз to be in my shoes. Це ідіома, да, така, вона схожа на нашу. Що означає to be in my shoes? Бути в моїй обуві. Бути уверенним. Бути в моєму місці. Так. Бути на моєму місці. Да, бути на моєму шкурі, місці. Да, правильно, бути, да, ну, це в моїй шкірі, бути на моєму місці. Правильно. Якщо ви хочете сказати там, що хтось буде радий бути на моєму місці, да, somebody will be happy to be in my shoes. Далі в нас з вами є ось таке слово. Vacation. What means vacation? Відпустка. Відпустка. Так, це саме відпустка. Не вихідні, відпустка. Vacation. І в нас з вами, як сказати, час відпустки? Time. Vacation time. Добре, а як буде оплачуємо відпустка? Unpaid vacation. Молодці, а не оплачуємо відпустка? Unpaid vacation. Добре. Що означає слово frustrating? Frustrating. Абстрагуватися. Розчарування. Є, frustrating – це розчарування якесь, правильно. А це щось, що може розчаровувати, засмучувати. Щось, що засмучує. Ось так напишу ще. Щось, що засмучує. Наприклад, там, it's frustrating that my vacation is unpaid. Тобто, да, це засмучує, це мене засмучує, що моя відпустка не є оплачуєма. Якщо ми говоримо з вами про розмовну мову, і ви побачите ось таке, ви почуєте слово cause. Що означає в англійській мові cause? Тому що. Правильно. Це слово cause від слова because. І воно ще може писатися ось так. Це американська версія, так? Угу. Ну, то що американська, скорочена, сленгова. Добре, далі. Хто згадає ось це слово? Комют. От роботи до дома. Прав,
правильно? Что, дистанция или что? Ну, не зовсім дистанція, да, а, ну, передвижение. Да, рух від роботи до дому. Як ми йдемо від роботи до дому? Оце передвиження, так. Що означає rush hour? Ну, час пік. Година пік. Час пік, да, гарячий час. Да, правильно, rush hour, rush – це поспішати. Тобто година, коли дослівно всі поспішають. Як сказати працювати з дому? Work remotely. Да. Це на відстані, а ще можна по-простому work from home, якщо ви не знаєте вираза remotely. А work online. Правильно, да. Work remotely – працювати дистанційно, work online – працювати онлайн, work in the internet – це вже конкретно в сфері інтернету. Не путайте це, добре? Тобто, якщо вам треба сказати, що ви працюєте саме на відстані, то це буде remotely, онлайн або work from home. Бо інколи люди кажуть «I work in the internet», і це неправильно, тому що в інтернеті це ви щось робите в інтернеті, якась компанія, мало ли, що ви там робите. Але це не означає, що ви онлайн працюєте, да? Не путаємо це слово. Давайте задаємо, ми вчили конструкцію, да, I am used to. Oh, sorry, not that keyboard, English. Що означає I am used to? Коли щось робив, а зараз ні. Я привикла. А що ти робив? Коли щось робив, я привикла. Я звик. Це я звик. Хто сказав? Угу. Я теж казала звик. Добре, да. Ну я всіх не почула. Правильно, у нас тут є одне слово «м». Коли ми бачимо «м», це стосується теперішнього часу, це «я звик». Якщо буде «I used to», то це то, що робив раніше. А «I am used to» – це «я звик до чогось». А люди не восприймуть так, як я використовую там? Ні, тебя. Звичайно, тому що I я використовую, буде «I use». І потім щось. У вас ніколи не буде стояти ту після слова «використовую». Прийменник ту. Окей, то сам «use» – це я не використовую, так? Да? Звичайно. Ага. Просто «I use» я використовую. Okay. Як ми скажемо з вами «робоче місце»? «Workplace». Workplace. Добре. Чудово. Як ми з вами скажемо слово «стосунки»? Relationship. Як ми скажемо «стосунки» на робочому місці? Relationship at the workplace. Yeah, relationships on the working place. Добре. Якщо, так, зараз ще у нас було з вами слово, да? Як ми скажемо з вами робота в команді і, ну, робота над, якби, над командою, коли хочуть, щоб хороші стосунки були в команді, як це називається вираз? Так? Teamwork. Teamwork – це саме робота в команді, да? А це буде team building, коли ми будуємо відносини між працівниками. Да? Є робота в команді – це teamwork, а team building – це коли ми будуємо стосунки. Є такий вираз clash в англійській мові. Що таке clash? Хто прослуховував аудіо на сьогодні? Конфлікт. Те, що ми... Не почула, Сергій? Конфлікт. Правильно. Конфлікт. Да. Правильно, правильно. Конфлікт. Вірно. Да. Або зіткнення у негативному плані. Наприклад, в аудіо було ось таке речення. There are people українські, I clash. Які слова, да, не ті букви. Oh, not that keyboard, I'm sorry, wait a second. I have three languages there. There are people, що я хотіла сказати? There are people I clash with at work.
How to translate this sentence? There are people I clash with at work. Есть люди, з которыми я конфліктую на роботі. That's right. Да, зіштовхуюсь типу в негативному плані, конфліктую. That's correct. It's possible to say it I fighting, no? No, you can say I fight. Але це ви прям боретеся з ними. Це якщо ви з ними за щось боретеся, прям воюєте там за щось, то це буде fight. I fight for freedom. Я борюся за свободу. Окей. I fight for food. Я борюся за їжу. Не дай Бог. With my son. Ага, жадюга така. Зажав мені сьогодні жалійку. Now his mother for is hungry. Sweets, not for food. Yeah, so I'm hungry and I said, please give me your jelly candy. Да, Желейка? Jelly candy. And he gave me a little piece of it. Very small piece, like a tiny, прям крошечный. Very seriously situation. Very serious. You know the TV show Friends? Joey doesn't share food. Оце я. Yeah, я не ділюся. Мені просто дитина відплаче, бо я, да, я з ним не ділюся. Якщо то моя їжа, я її не віддам нікому. Хай голодний ходить, але я не буду голодна. Ні, серйозно. Ні, ну то звичайно, що я його погодую, але є ситуація, коли він вже з'їв своє і хоче моє, то я можу не дати, бо дійсно я вважаю, що він має розуміти, що то моє. Ну, типу, серйозно, що я маю віддавати? А потім він до якоїсь іншої людини підійде, да, і захоче взяти. То він має розуміти, що то її, тої людини, і щоб він не просив отак. Так, добре. Ідемо далі. Ось цей останній вираз давайте. Try to avoid. Try to avoid. Ні, це не останній, це було ще. Try to avoid, що? Намагаються уникнути. Avoid – уникати щось. Ізбігати. Якщо у російської – ізбігати. Ізбігати. Далі було на слово в аудіо, ми про нього говорили минулого разу. Secure. Що таке secure? Безпечність. Да, наскільки в безпеці, да, це безпека. Наскільки ви себе в безпеці почуваєте? How secure do you feel at work? Було у нас там таке питання. І я давала вам такий вираз, можливо, згадаєте, день назад було for granted. Take for granted. Да, у нас був з вами вираз. Take something for granted. А от приймати як належне. Правильно, приймати як належне. Одразу видно, хто виписав. Приймати як належне. Take something for granted. Ось такий вираз manage to. Справлятися з чимось. Справлять. Да, справлятися з чимось, правильно. Наприклад, I manage to finish this project until tomorrow. Да? Мені справлятися або ще вдається. Давайте запишу варіант. Да, мені вдалося закінчити проєкт там до завтра. Тобто ж ми з чимось справились, щось вдалося. Могли зробити. Keep, давайте останній вираз на сьогодні, думаю, буде. Хоча, ні, давайте ще два вирази, щоб було зрозуміло аудіо краще. Keep. А можна повыше підняти екран? У мене взагалі внизу нічого не видно. Так, самий верх. Ось, keep an eye, перше слово. Ага. Keep an eye. Що означає keep an eye? Глаза, глаза. Держати щось там. Ну, це не тримати око, будь ласка, не треба. Це не тримати око. Слідкувати. Берегти погляд. Слідкувати. Слідкувати за кимось. Keep an eye – це синонім слова follow. Follow-y. Ага. Так, keep an eye – часто він, давайте, можете дописати прийменник on, іде з прийменником on. Keep an eye on somebody. Або something – слідкуй за чимось.
там keep an eye on these innovations, слідкуй за цими інноваціями, або keep an eye on him, можна почути в фільмах, серіалах, ти слідкуй за ним. А follow – це теж слідкувати, і, ну, якби дивитися за кимось. Синоніми, але, це синоніми, так? Да? Так, да, це синоніми, так. Да. Але якщо ми будемо мати в значенні за кимось іти, слідувати, то це follow. А keep an eye – це чисто, ну, там, зі сторони за кимось підглядати. Тобто ми не можемо сказати, що keep an eye – це іти за кимось. І тут є ще, ну, там... Давайте ось цей вираз, да, з вами, напевно, пройдемося. Laid off буде зараз в аудіо. Laid off. Laid off означає бути звільненим. Взагалі, дуже таке противне слово бути звільненим, тому що є багато варіантів. Може бути to be a pirate, може бути to be sacked. Це все будуть варіанти бути звільненим. To be laid off. Ну, тобто людина а може сказати I was laid off. I was laid off. Що, це коли скоротили, а не звільнили. Так, у них є декілька різних варіантів. Але дивіться, да? Зараз ми їх розглянемо. Записали всі варіанти, да? To be laid off, to be fired, to be sacked. Це все бути звільнений. Це все бути звільнений, так. Зазвичай в них є невеличка різниця, якщо про них читати і розглядати. Буває різниця в тому, чия це вина. Наприклад, якщо людина каже «I was fired», мене звільнили, дуже часто це буває через то, там, що це може бути саме причина людини. Якщо, наприклад, вас звільнили по компанії, тобто це причина компанії, саме компанія там вирішила скоротити чи щось таке, то правильніше буде казати I was laid off. І саме I was laid off означає, що компанія звільнила, тому що в компанії є якісь проблеми. Тобто це дійсно може бути скорочення. Скорочення там заробітної плати в них, там якісь проблеми по роботі. Ну, тобто це якась там щось в компанії не так, і не у вас проблема, а що зазвичай, що це в компанії не так. Тому, звичайно, коли вас приймають на роботу, в англійській мові це має значення, коли ви кажете, мене звільнили. Тобто, якщо людина чує laid off, то вона розуміє не тому, що він був працівник поганий, да? А тому, що його звільнили через там, ну, якісь причини в компанії. Fired буває, що звільнили через то, що і sect це теж, да, звільнили там через скорочення і так далі. От, а fired дуже часто це коли по причині там, що людина щось не так зробила. Хто слухав аудіо і дивився? Хто слухав цей діалог, який ми на сьогодні, ось сьогодні розповідали? Я слухала. Я не то слухала. І я слухала одну. Слухали, так? Добре. Зараз ми прослухаємо. Сподіваюся, що ці слова, які ми тільки що проговорили, зверніть увагу, що багато ви знаєте, да? Ви мені допомагали перекладати. Я включу субтитри, і ми спробуємо вслухатися в цю лексику, яку пройшли. Скажете мені, чи сьогодні, після того, як ми трошки розібрали слова, краще чи ні. Ну і так як аудіо ви вже знаєте, да? Що там говорить хлопчик, звичайно, зараз приймати буде трошки простіше його. Is salary a deciding factor when choosing a job? I remember in school years ago, we always used to say that the amount of money you earn is unimportant and that it's better to have an interesting job as long as you get a fair wage. Well, that's just it, isn't it? When I started looking at how much these interesting jobs pay and the number of unpaid hours you're expected to do, it's just not enough to live on.
So I've changed my tune now. I'm not prepared to work for next to nothing. Would you be willing to work longer hours if you were asked to? There's only so much I'm prepared to do. I have friends that work all the hours God sends, thinking all those extra hours will earn them recognition in the company and get them a promotion. I'm not convinced it gets them anywhere. And they don't have much of a life outside of work. I'd rather maintain a decent work-life balance. How important is flexibility? Very important. I'm sure everyone would agree. It's impossible to raise children, see a doctor, or care for your elderly relatives with most jobs. I'm sure lots of people would love the chance to choose their hours or work from home. I'm lucky in that way. I know a lot of people that would like to be in my shoes. Are you happy with your vacation time? I get 21 days paid vacation each year. It's a bit less than I got at my last job, which is frustrating because traveling's the thing I most want to spend my money on. What's more, the people with families always get in there first when booking time off, whereas I always leave it to the last minute. It means sometimes I don't get the chance to go away when I want to or for as long as I want. How long is your commute? It takes me 2 hours to get to and from work in the car. I have to travel during rush hour, of course, and it takes twice as long as it does at any other time of day. Thankfully, I'm working 2 days a week from home now, so that saved me a lot of time and fuel costs. These days, I just put on some podcasts and relax, and I don't get as frustrated with the slow traffic and bad driving these days as I used to. What can you tell us about the importance of relationships in the workplace? For me, the one thing that can make or break a job is the people you work with. You can have the most boring job, but if you're working with fun, easygoing people, the day whizzes by. It's the luck of the draw, though. You can't force it. Those team-building days they sometimes put on won't help to bridge a divide between people who just can't work well together. There are people I clash with at work. I just try to avoid them as much as I can. How secure do you feel your job is at your company? Of course, everyone's concerned about job security. I don't think anyone could take it for granted that their job is secure. There's been company restructuring a couple of times at my company, but I've managed to escape being laid off. I'm always on tenterhooks, though, and I'm always keeping an eye out for other companies in the area which I could work at if I do get let go. So, tell me, please, do you understand some of his phrases? Yes. Mm-hmm. Yeah. This time is better. Цей раз трошки краще. Better. Better. Yes, звичайно, що він говорить багато. Да, набагато краще. Very quickly. Звичайно, він дуже швидко говорить. Дивіться, я хочу, щоб ви що зробили. Да? Тобто, в нас тут з вами є ось цей сайт, ви зайдіть, там можете там правильно-неправильно проквацати, без різниці, просто мене цікаво, щоб ви в кінці нажали check answers, і з'являється скрипт цього аудіо, да? Тобто в відповідях з'являється прописаний текст, коли ви нажмете check answers, і ви зможете прочитати те, що ми казали. Тобто, по-перше, ви зустрінете весь словник, який вказується в нас, тобто зможете повторити по скріншотам вирази. Ви можете прочитати і дослівно перекласти речення. На наступному уроці, в п'ятницю, ми закінчимо працювати з цим аудіо. Як бачите, ми його доволі детально розібрали, да? Тому що я хочу, щоб ми його добре прослухали. І прям, ну, дуже добре розібрали ці речення, щоб вони прям вам відклалися. Да? Тому така кропотлива робота з цим аудіо. Ось це ви робите. Добре? І на наступному уроці ми будемо працювати з цим аудіо. Я також дам слова. Сьогодні ми якби працювали з цим, да, тому, на жаль, я трошки не так зробила. Мала б сьогодні дати слова до цього аудіо, але нічого не буде страшного, да, якщо розберемо. Ви зможете ознайомитися, це трошки легше, це інтерв'ю. Це саме, як виглядає інтерв'ю на роботу на літню, це рівень А2, тобто в нас тут різниця в рівнях дуже велика. От, тому тут буде простіша лексика, але це лексика до джоб-інтерв'ю, ми теж його проходили, тому я хочу, щоб ви вдома його прослухали, а ми з вами трошки розберемо теж по лексиці і повідповідаємо на різні питання. Тобто на наступному уроці працюємо з лексикою і спікінгом. Угу.
Thank you for я більше говорила, да, а на наступному занятті хочу, щоб ви мені поговорили, добре? Добре. Можна вам питання? Bye-bye. Bye-bye. Thank you very much. Thank you very much. You are welcome. See you on Friday. Bye-bye. Чура. Можна два маленьких питаннячка? Да, можна. Там було таке слово forced і convinced. Convinced, да. Force – це заставляти когось, якби майже насильно щось робити, змушувати, mm-hmm. примушувати. Це force. А convinced – це запевняти. Mm-hmm. Прям убіждати. Прям це запевнювати конкретно в чомусь. Mm-hmm. Дякую. You are welcome. Bye-bye. Bye. Thank you. Thank you.